У Херсоні страйкують перевізники. Водії маршруток масово не вийшли на рейси, бо міська рада скасувала нові тарифи на проїзд. Замість 5 гривень знову стало 3. Хоча перед тим виконком вирішив, квитки подорожчають від 16 жовтня. Та нові ціни протрималися всього кілька днів. Перевізники пояснюють, на отримання транспорту в нормальному стані вторгованих грошей бракує, а ще треба платити водіям і диспетчерам. Тож 3 гривні за одну поїздку мало. Через страйк зранку на зупинках в Херсоні черги. Люди діставалися на роботу хто як міг, переповненими тролейбусами або й таксі. Я опоздала в горсовет взяти талончик, щоб прописатися. Тепер талончиків нету. Талончики завтра приходите, 6 утра займайте очередь, неизвестно, попаду или ні. Ціновая політика у нас в стране не дозволяє нам їздити за 3 гривни, учитывая всі расходы, которые мы несем. Ну, это просто нереально, понимаете? И действительно, подвижной состав, как правильно сказали депутаты, он через год-два развалится вообще. Его уже надо содержать, его нужно обновлять. Скажите, пожалуйста, за какой счет? Почему сегодня маршрутчики решили объявить забастовку, для меня, для самого, остается загадкой. Да, безусловно, есть эмоциональная составляющая, потому что уже с пятницы жители города Херсона требуют, чтобы с них брали не 5 гривен, а брали с них 3 гривны. Но, еще раз говорю, с юридической точки зрения решение не подписано, соответственно, оно не действует. По обіді частина водіїв таки вийшла на роботу. Що ж збирається робити з ціною на проїзд міська влада? Детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів о 21-й.